Хоч у порівнянні з аналогічним періодом минулого року хворих на грип та ГРВІ трохи більше, ріст захворюваності в Держсанепідслужбі області сьогодні називають типовим для сезону. Захворіло за тиждень 2069 осіб, це на 4% більше, ніж попередній тиждень. З них питомовага дітей склала 54%, школярів 25%. Госпіталізовано за останній тиждень 99 осіб, з них 75 – це діти. Хоч сьогодні в аптеках міста можна за попереднім замовленням придбати вакцину проти грипу, бажаючих зробити щеплення ще не було. Але невдовзі, каже Світлана Маціпура, цьогорічна кампанія розпочнеться. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, будуть циркулювати штами вірусу грипу AH1N1 пандемічний, або так званий свинячий грип AH3N2 Вікторія, і Б – це Масачусетс. Це останній штам вірусу грипу Б, це є новий для України. Світлана Маціпура також зазначила, що характерний ріст захворюваності на Тернопільщині також очікують у грудні та в січні на початку лютого.